Знатне панство завітало, вишиванки повбирали. Тут і бойки, і гуцули, всі про здибанку ту чули. І сьогодні в цю світлицю всі зібрались на Станіславській вечорниці. Традиційно вже в п'яте Івано-Франківський національний медичний університет проводить Станіславські вечорниці. Це культурний захід, який відроджує українські традиції та популяризує їх серед молодого покоління. На нас чекає колекція вишиванок, народні пісні та ще багато колоритів. А з вами я, Наталія Цепліцька, і це програма «Вершки». Після дворічної паузи медуніверситет знову відродив традицію Станіславських вечорниць, яким нині виповнюється 5 років. Ми живемо українськими традиціями. І багато років тому ми започаткували проведення таких українських вечорниць, тому що це в давнину це було, знаєте, це не було інтернету, не було телебачення, і люди збиралися, співали, згадували добрі традиції. Але, на жаль, ви знаєте, які трагічні події у нас відбуваються, ми 2 роки не змогли провести. Але в цьому році колектив висловив таке побажання, і наша студентська молодь, і ветерани, щоб провести все-таки і захід. І ми сьогодні будемо згадувати Україну, українське, національне, і будемо пропагувати все найкраще, те, що було колись. А ще ви кажете, що це не тільки от вечір української вишиванки, тобто це не єдиний захід, який активно, в принципі, проводить ваш університет. Ми дуже активно працюємо спільно з студентським парламентом, і буквально місяць тому ми провели прекрасний захід «Пісня на двох», де у дуеті співав викладач і студент, або студент і викладач. Ну і сьогодні ви бачите, скільки у нас буде тут молоді, скільки буде ветеранів. А це поєднання, я ще раз кажу, що для нас саме головне – це українська ідея, національна ідея, і щоб ми її зберегли. Це якась домашня родинна реліквія, чи це? Мені важко сказати, знаєте, можливо, це десь із села мого, де я народився. У мене є багато вишиванок, але я їх одіваю тільки на дуже такі, на Різдво, на Великдень. Ну, сьогодні українські вечорниці, то певно, що треба бути в ній. Якщо не секрет, яку колекцію маєте, так вишиванок? А ви прийдіть до нас на посвяту, студенти, прийдіть до нас на вручення дипломів. Побачите, я стараюся бути в різних вишиванках. Як наголошує проректор університету з виховної роботи Ігор Ванджура, виховна робота студентів для викладачів вузу є дуже важливою складовою. Виховна робота, в першу чергу, направлена на виховання патріотично національно зорієнтованого лікаря, високого спеціаліста. І тому ми сьогодні проводимо 5-й проект, який під назвою «Станіславські вечорниці». Тут будуть представлені всі наші таланти. В основному це є наша художня самодіяльність, яка, ну, скажімо так, досить на високому рівні, яка на представники цієї художньої самодіяльності займають завжди перші місця на всіх мистецьких заходах, які проводяться в Україні. А художня самодіяльність університету таки справді дуже розвинута. Доказом цього є талановиті учасники вечора. Як ось ця пара студентки та викладача, фіналістів університетського конкурсу «Пісня для двох». З 81-го року я в хорі медуніверситет. Вікторія моя студентка, прекрасна студентка, я по неї дуже позитивно можу відізватися і так далі. І красива, і розумна, і симпатична, і комунікабельна. Ну, одним словом, і коли постало питання дуету, ну, я не хотів йти. Це, я не знав, Вікторія, що я з тобою буду, я не знав. Я не хотів йти, але Володя Савчук подав, каже, я тебе подав. Ну, кажу, то думаю, то йду. Але я подумав, що я заспіваю якусь пісню, що і старий з молодою, як взяється, і та й все. А коли прийшов, були з історії. Потім кажуть, 3 пісні, одна імпортна. Думаю, нічого собі. Потім були, але нічого, якось витримали. Ми хочемо подякувати ще нашому тренеру Володимиру Домшинському і Оксані Ігорівні. Оксана Яворська. Яворський, так, за те, що вона нам допомогла створити такий дует. Нас відкрили по-новому. Як співати було з викладачем? Люкс.
Ну, мені дуже приємно. Може, тому що ми вже знаємо один одного до того, якось було легко. Окрасою вечора були виступи чоловічої хорової капели «Сурма», гурту «Дзвони» та ансамблю народної музики «Бревіс». Лікар – це не лише той, хто лікує тіло, але й душу, переконують своїм прикладом дует ведучих – «Газдиня» та «Газда вечора», студентка медуніверситету, заслужена артистка України Галина Баранкевич та викладач історії та філософії, прикарпатський шоумен Василь Жупник. Це переконання, це любов до України. Взагалі ми маємо, ну я і Василь, ми маємо пряме відношення до медичного університету і любимо мистецтво. Я би сказав, безпосередньо пряме, тому що Галя студентка. Я працюю, викладаю потрошки. Як то кажуть, пазли склались. До речі, тут теж українська культура, українська мова, наша ідентичність. Як ми могли би тут за гроші тут вести? Тільки за дурні. Ми працюємо, там, отримуємо заробітну плату. Але діло не в грошах, діло в тому, що прийшли поважні люди, прийшов ректорат. І ті люди, які, знаєте, сіра буденність їх поглинає, а сьогодні вони мають можливість відпочити і тілом, і душею. Отак. Лірика і комедіант, як такий тандем знайшов себе? Ми, чесно кажучи, ми відкриємо таємницю, ми перший раз ведемо вдвох. Так. Як... Офіційний захід, бо неофіційні... Так, зустрічалися, так. Але, тобто, як партнери вперше. І ми самі... Нам самим цікаво. До речі, дуже цікаво, тому що сьогодні ми будемо трошки експериментувати, бо сценарій у нас не такий, як завжди був, не там, як починається, як чотири рази. Шановні друзі, там бла-бла-бла, і пішло-поїхало. Сьогодні ми трошки спробуємо оживити картинку. Костюми довго підбирали, як? Ні, я подзвонив до Галі, Галя до мене, каже, що маєш, якого штани. І все. Ми більше прив'язувалися до якого регіону, але вирішили, оскільки ми живемо тут, на Західній Україні, нам ближче все-таки гуцульський край, і ми вирішили відобразити ідентичність. Так, відтворювати гуцулів максимально. Ми вирішили спростувати ті негативні твердження, які присутні в серіалі «Останній москаль», і вирішили показати, що гуцули інтелектуальні люди, нормальні, густинні. Зі смаком. І у них є сателітка на хаті. Телебаченню «Карпати» та їхнім глядачам ведучі побажали. Дуже хочу побажати вашому телеканалу «Карпати», який, в принципі, є такий рочок йому, так? Рочок недавно святкували. Ну, це ще така дитинка, але нехай ця дитинка росте такою великою, талановитою, хай розвивається. І у вас справді великий потенціал, я це бачу по тих програмах, які ви випускаєте. Тому дійсно вдячна глядача, і нехай вашого глядача стає все більше і більше. Натхнення всім журналістам, операторам, всім приналежним людям. І, звичайно, вічного творчого неспокою. Я приєднуюсь до побажань, як кожен чоловік на весіллі каже, жінка вітає, він каже, я приєднуюсь. Направду, здоров'я, витримки і успіхів. Я думаю, що ви робите дуже потрібну справу. І ви не той канал, який є форматний. Ви якраз той формат, який люди чекають і дивляться. Я дивлюся, родина моя, всі. Одним з організаторів вечорниць є студентський парламент «Вишу» на чолі з Олегом Тромболою, який розповів нам про відносини студентів з викладачами. У нас з викладачами в університеті панує взаємопідтримка. Всі наші заходи, які ми робимо, ми їх запрошуємо, вони з радістю приходять, тому що викладач – це ще не вирок, не означає, що людина не може веселитися і гарно проводити час. Ми ще плануємо «Голос ІФНМУ» і «Битва хорів». Відповідно, «Битва хорів» – у нас є свій викладацький хор. Ми це плануємо проводити між двома університетами, нашим університетом і університетом права імені Короля Данила Галицького. Звичайно, туди ми запрошуємо і ректорат, і викладачів, які завжди відгукуються і приходять. Гумористичної нотки вечорницям додали справжні гуцулочки. Актриси драматичного театру імені Івана Франка Олеся Пасічняк та Мирослава Гусак-Полатайко. Я забуду, я не думаю.
написала Таїсія Лютина, наша за літературною частиною. Галя нам запропонувала, запросила, що нам дуже приємно. І ми так вирішили спробувати себе в такому гуцульському амплуа. Працювала, ну, 3 дні, так? Так, десь 3 дні ми вивчили. Працювали над цією роботою. Так. А глядачам красуні побажали. Кажуть, кажіть бігом, бо так що говорить. Кажу? Кажу, би ніхто, знаєте, не слабував, усі були здорові, самі набувалися, певні, любилися, бо ми єдині. Слава Україні! І героям слава! Самі ж учасники станіславських вечорниць просто в ейфорії від свята. Дуже красиво, я перший раз, я вже студентка 2-го курсу, але дуже приємно вражена, що саме так проводяться у нас в Івано-Франківську. Ці вечорниці, надіюсь, що надалі так і буде. Дуже красиво. Давай, Міш. Дуже гарний вечір, гарно проводимо час. І зараз чекайте наш вечір. Прекрасні вечорниці, це взагалі знаменито. Це так знаменно, це наші 5 вечорниці. Ми там запрошували. А що вони сміються так? Їм так добре, правда вже? Так. Ну ми це відчули, що це справжнє свято. Гостей вечора розважали як ведучі, так і запрошений івано-франківський гурт «Цвіт кульбаби». Я поїхала, королева! Своє минуле, то й має майбутнє. Тож, як сказали організатори і гості вечорниць, потрібно пам'ятати про українські традиції. Ну, а станіславські вечорниці щорічно про це нагадуватимуть.